Пиріжковий батальйон. На початку Великої війни дніпровські домогосподині об'єдналися та почали смажити пиріжки. Готують смакоту на передову та пораненим у лікарні вже понад рік. Бійчині пиріжкового батальйону кажуть, роблять як для себе. Поменше тіста, побільше начинки. Які на смак смажені пиріжечки, знає наша Світлана Пархомук. На літній кухні пані Юлії гамірно. Тут іде на штурм пиріжковий батальйон. Вирішили не сидіти без діла вдома, а хоч щось робити для наших захисників. Чому? Для наших хлопців, за наших захисників, для наших янголів, для наших ЗСУ. Передаємо через волонтерів на передові точки, передаємо в лікарні для ранених. Волонтерську роботу пані Юлія розпочинала з подругою. Пекли млинці для переселенців. З часом до справи почали приєднуватися сусідки та подруги дитинства. Побачила, що Юля возить, вона моя сусідка. Побачила, що вона щось возить на машині. Каже, що ти робиш? Вона хлопцям на це. Куди йти, Юля? В госпіталь? В госпіталь, в лікарню, вожу там шаурмова наліпила, блінчики, ну таке, що можна взяти в руку, з'їсти. Кажу, я теж хочу щось робити для хлопців. Зараз у дівчачому пиріжковому батальйоні 10 бійчинь. Всім разом збиратися виходить рідко. Кожна має роботу та особисті справи. Та щоб не було, щотижня пиріжки готують 7 господинь. Я розумію, що це маленька піщинка, так? Я розумію, що це таке невелике діло, але кладаєш все, щоб хоча б одного разу в неділю об'єднатися і зробити щось маленьке для наших воїнів. Дівчата смажать пиріжки з різними начинками – з потрібкою, з сиром, а цього разу готують з капустою та картоплею. У більшості бійчинь пиріжкового батальйону на фронті родичі. В когось брат, в когось дядько, а в когось син. Тому точно знають, для кого печуть смаколики. Ну як не допомагати? Вони ж там голодні сидять. Їсти хочеться. Тому і жаримо. Що хоч кому щось передати? Воно все-таки домашнє. При ділі всі. Пані Олена відповідальна за тісто. Пашкенько. Нічого страшного, хлопцям важче. Фірмовим рецептом не ділиться. Не розкажу, це секрет. У любов додаємо, та і все. Щоб хлопцям було добре. І смачно головне. Ще одна Олена розкатує тісто. Пані Ірина розкладає начинку. Що нормально так? Інна зліплює пиріжки. Євгенія смажить. А Юлія, командирка батальйону, пакує. На запах смажених пиріжечків прибігла принцеска. Вона контролює процес. Більш ніж за рік дівчата спекли понад 35 тисяч смаколиків. В одну партію смажать 500-700 пиріжків. Найбільше було у нас 1000 пиріжків за раз. До нас якраз завітали хлопці, пані Олени, брат ЗСУ, і він якраз був 3 дні на відпочинку і заїхав до неї в гості. І прийшов до нас прямо сюди, і ми наскільки вдохновилися, що ми взагалі не зрозуміли, як у нас така кількість вийшла. Ті, що випікали на зйомці, вже посмакували адресати. Поранені захисники у лікарні. Допомагають батальйону грошима та продуктами небайдужі люди. Якщо бажаєте приєднатися до випікання пиріжків перемоги, звертайтеся за номером, вказаному на екрані. Світлана Пархомук, Андрій Сергєєв, Open News, телеканал «Відкритий».